Напередодні Нового року у дитячій бібліотеці провели костюмоване свято для смілян та юних гостей міста. Також у новорічному дійстві взяли участь і їх батьки. Вони теж вдягли карнавальні костюми. Щовівторка збираються вони тут на різні заходи. Зараз же у книгозбірні на всіх чекала новорічна ялинка, цікаві конкурси та розваги. Ведучою заходу стала організатор, аніматор, мама читачки бібліотеки Юлія Щербатюк. Помічницею ж їй була донечка Вікторія Котелевець, активна учасниця масових заходів книгозбірні. Зважаючи на відсутність освітлення, свято пройшло напрочуд цікаво, весело та пізнавально. Дух Різдва та Нового року, святковий настрій відчували всі присутні – батьки і діти. Учасники разом грали в рухливі ігри, малювали, танцювали, читали вірші та робили селфі. Свято вдалося. Організатори вдячні партнерам бібліотеки. Завдяки депутатам Черкаської обласної ради Юрію Сегеді та Євгенію Тарану, діти отримали новорічні подарунки і разом з ними частинку тепла, добра і затишку.